Державна фіскальна служба відкидає звинувачення в корупції та спробах відродити схеми зловживань часів Януковича. Напередодні ці звинувачення висунув відсторонений голова Укрспирту Михайло Лабутін. Про це на прес-конференції заявив перший заступник голови Державної фіскальної служби Володимир Хоменко. За його словами, Лабутін намагається роздути скандал, щоб уникнути покарання за розтрату коштів та ухилення від сплати податків. Загальна сума збитків складає 200 мільйонів гривень. 175 мільйонів – це безперечно, перераховано на фіктивне підприємство і потім переведено в готівку. 25 мільйонів – це не сплачено податків. 15 грудня на 11 годину його мали були запросити в суд для того, щоб визначити міру запобіжного заходу. Всі відповідні документи були готові.